Dlatego, żeby Polacy i sobie nie przeszkadzali w rozwoju. Dlatego, żeby oni byli szanowani na arenie międzynarodowej. Dlatego oni powinni cały czas, codziennie wychodzić z obłudy, z amnezji, uaniołkowania tego świata wewnętrznego i zewnętrznego. Dlatego oni powinni coś znać i czymś oprócz pogardliwych schematów w swojej głowie i duszy, kojarzenia tego świata, posługiwać się innymi schematami, które bardziej skomplikowane, ale które te schematy sprawiedliwości szanuje cały szanowny świat, przynajmniej. Example 2. Dear Polish people. ООН УПА и ОНР. Ну, власне же, порувнать то с тем, ну, в агуле не можно, бо ООН УПА, ну, принаймні УПА, была та организация, которая валечне вальчила за вольность, неподлеглость, незалежность Украины. А фашистовская ОНР была сформована в 1934 году Болеславом Пасецким, тогда, когда Польска повинна была только развивать все милитарно. И тыля. И жадных там фашистовских таких самых копий, скопиованных от рухов Гитлера, Монахиум по пивным путчам, Польска не потребовала. И было в тем самом 1934 году заказано, яко фашистовська та фаланга, шмуланга профашистовська, которая може здрачить і шикована була для здрадзення нормального руху патріотичного. Навіть була заказана в часи НДЦ, 1938 року. Це ж мовить. А зараз, побачте, святий спокій нібито, економічний розвиток, українці працюють в Польщі, це є ще. Знов повстає та фаланга і вдає себе за націоналістів польських, якими вона по своїй природі, по своєму самому зачинчу не є таковою. І то у поляків, в Польщі, в політику називається війна цивілізації. І тим війном вони називають світ мусульманський, ісламський, з цивілізацією. Вони себе називають цивілізацією і вальшом, вже вони європейчиці, вальшом за світом мусульманським. То так патетично бжмить на перший погляд. Хоча в Польщі триває своя війна цивілізації. Між дичем фаланговським, псевдонародовським, которая również через свою пропаганду свою бьет украинцев, ни в чем в агуле невинных, которые працуем и выполняем там працы, которые поляцы просто не хотят выполнять. И również война цивилизации в том же, в самой Польше, же та культура, которая по-немецка, архитектура, культура тех людей, которые взяли что-то от немцев, ну, от Європи, там, з тим, чим кояжу ще та культура на теренах по-німецьких. Є ще одна культура пострадєцька, в якій Варшавський уклад запевняв полякам в своєму родзаю безпеченство їх краю. Бо Варшавський уклад то було патент. Для того то безпеченство у них до першого ще застало. Якось святопогляд, в якому вони можуть творчить, робити біляцо всюди, і їм за то ніц не буде. То такий призвичай, що ніхто не відбіже жодної терени, бо НАТО, по-перше, по-друге, що таке щось в мозку, уклад варшавський, який ніхто не всміє доткнути, бо буде одвець страшно. Але тут мішаємося культури, решта, культура псевдонародовская, народовая культура, которая бега в маскотках, которая ниц не привноши, опроч бурд. Самые острые часы клиничные тих псевдонародовцев были
burdy na mostu Poniatowskiego, demolowania tych mostów, rzucania w zwykłych ludzi na marszu niepodległości, którzy wyszli za swój kraj ubolewać, rzucania kostek w dzieci, kobiet i reszta. To самый гмах был тих псевдонародовцев. Так что мы мамы, пострадецкая культура, прорадецкая, просоветская, прокоммунистичная, псевдонародовская, фашистовская, створена на пронемецкой, профашистовской идее в Немчах, скопиована. И культура по-немецкая, але не фашистовская, а культуровая культура с заходу, от которой поляцы не могут отзвучаючи, бо то позитивна культура. І вони бачили на тому культурі, там, де вони бігають в маскотках, чи псевдородовці, як вона діч. Бо та фашистовська культура, вона приграла, і Бог не дав їй розвою і втомпив в тій самій крові, яку вона розпрошенила. Натомість Шухевич теж був в Нахтігаль, але тільки вони вийшли на західні терени України, він одраз оголосив неподлеглость України. Для того і було потрібно те фашистовські німці українцям, щоб оголосити своїм неподлеглим України. Так само постимпивав Пілсудський маршалок, коли був війську австріяцьким. Бронь того чого, коли нема ніць, треба десь там бронь здобити. А це оголосили ойнеровці, це оголосили в свої часи Болеславо-Пісецькі фаланги, оголосили то, що вони були заказані офіційним жондом польським. Коли Україна патріотична, вальше, вальшонця Україна вальше з комунізмом, з тим барджі подстемпним, найбарджі подстемпним путиновським, російським комунізмом, путинізмом, рашизмом, який забив польських обивателів, день ще шесть, который забил Терес на Донбассе, который в Европе творил 70-80-е целый час лето акты террористичные. И Терес финансует разные террористичные организации, когда Украина с тем врагом вальше, они ее обжуцаем обельгами, обзываем, вызываем, и молим, чтобы та Украина сдохла, и чтобы ее Путин сдолал. Что это за культура псевдонародовская? Что то за Исакевичи, шатаны-сутаны? Что то вагуля за став? Что то за гатунок людей таких? В środку Европы. Кто их там, таких людей, накренчил? Який там Бесецкий Болеслав? Який фашизм? Такого навіть и в фашизме, и в нацизме не было. Таке идиотизм. І таких прикладів можна допроваджувати дуже вільно, тільки не хоче відбирати у поляків панство часу другого. І повідомити тільки, що то жодна польська культура то не тягне на поляка, на звання поляка. Для того то не жодним націоналізм польський, щоб і поляці то зрозуміли, і українці в Польщі, і вагулі всі. Же таці така фашизуйонця молодіж, то тільки звикли люди, які хочуть в тим самим нурчі свій комплекс непевновартощі якимсь чином скомпенсувати, щоб виглядало то якомсь вартошовим в телевізії між собою, якомсь жеч вартошовим. Але вона не тягне на культуровому польське. Бо коли Шухевич вшед во Львов з Нахтігалем, але чи він там був чи ні, то так, в Вікіпедії щось там написано, що він застемця командира був, застемця пшивуці був. Коли вони вшедли до Львова в 41-му, то заткнули ще тільки з масом всіх розстріляно було, хто був в в'язниці на Лонському. Во Львові, комуністів, перед Одещем. Тут і теж рівніш сам цменташ, тут і тищенці, тищенці, дівчонки, тищенці, офер. Офер комуністичних, тільки там вже 20 років, а якась стела стоїть, вже тут і сам тільки полегли
з концентраційних обозів в Харкові, там, де розстріляні були фашистами. А то, що тут 38 чи 39 рік привозили сетками тищенцями, дівчинками тищенці комуністи розстрілювали. Тут ну, братерська могила, ніс не написано, курди. То такий наш жонт, курди, і то такий став. Така зв'язок радянський теж біомаса, така пострадянська. І вони нібито там вальчом, але вальчом такими фашистовськими методами, які чи самі, ну круце, одна то само. Вони псевдонародовці, нібито вальчом, нібито з комуністами, нібито так само, як і Боліслав Пясецький вальчом з тими комуністами на БМВ їжджав в самі острі часи репресій комуністичних повоєнних. Ох так курди вальчал, я перділі, що це за народ, курди, шпіговський. І не розумію, що воно шпіговське, так я так, ну, ненормально, так я так покренцонно, курди. Як дєцько з компілі вижуцонно, і воно так і позостане ще, мислі же. Ну, напевно же так, же трудно, щоб щось зрозуміти в такім мозку. То в те часи, в 44-му року, армія Краєва вистомпіла против том ОНР, полювала за ней, щоб зглавити, щоб вона не перешкоджала, щоб вона не спшидала немцам любєші комусь. То такі тарги на фашистські сторони. І зараз вони засідають якомусь там гарському в парламенті польському. Курди. Вім, власне, вже фольксдойче, в Польщі так досить вредні люди. То так мені видавалося, вже хотів барчий по польській стороні бути, ну, власне, вже в час, був час. Але зараз бачу, що вже не хліпій те фольксдойче з тим культуром німецьким, культуровим, яка проти фашистів теж, бо фашисти приграли. І на ті терени прийшли не німецький етнос, а польський. І з тим вони вже узлагоджили ще. Але вони і ООНі навіть відчуваємо найгірше, що то культура та фашистовська у фаланги ОНР. І зараз під великим запитанням, хто ліпій? Власне ж, чи етнос німецький, який вхланів ще і покохав поляків звикли. Там культура, не культура, то ж справи такі вовненшні. Але вони ж поляці, вхлонили ще з пам'ятчем о німецькості. Я мислю, вони ліпі, ніж чи. Не вім сконт, вони взяли ще. Чи то поляці, чи то не поляці, але то не важне. Сенс тим, що вони гірші, от навіть фольксдойче, які вхлонили ще в польському культурі, а чи наоборот, фашистовське, саме то гнусне і паскудне нащона, там ідеологію ідіотичному, стараємося вхлонити в польськощ, в культуру і етнос польський. Те псевдонародовці, хочемо попросту вручити польському культуру в бруд, багно і нампентнування того всього фашизоїдного ідіотизму, який закінчив 45-м своїм смерчем, праві натуральному.